Білий колір стін та білосніжна ліпнина на стелі. Паркет ялинкою з теплим відтінком дерева і вкраплення світлого сірого відтінку автентичних дверей. Це пам'ятка архітектури, що відповідає критерію автентичності, бо зберегла свою форму, планувальну структуру, архітектурний вистрій фасадів. І вона відображає розвиток архітектури і містобудування міста Львова періоду стилю модерн. Ми також прагнули зберегти якомога більше автентичності. У нас це вийшло. Поєднання сучасної стилістики з історією минулого – це головна риса еклектики, а цей стиль є основний у квартирі. Тут одночасно можуть бути використані сучасні меблі і старовинні предмети побуту. З автентики у квартирі високі стелі з прекрасною ліпниною, двері та вікна. Ми дуже цьому тішились, адже це родзинка інтер'єру. Простір сам по собі вже має дух, історію та зміст. Поєднання і змішання стилів, створення єдиного образу з предметів різних епох – це робота, що вимагає творчого підходу. Різні за своєю тематикою предмети повинні об'єднуватися якоюсь єдиною системою загальних ознак. Це може бути об'єднання предметів за кольором, за силуетом, формою або схожим візерунком. Речі можуть бути найрізноманітнішими, але їх вибір не повинен бути випадковим, бо в результаті великий ризик отримати безглузде нагромадження предметів. До загальної колірної гами з білого та сірого я ще додала легкий відтінок сіро-оливкового. В більшій чи меншій мірі ці кольори фігурують, переплітаються в кожній кімнаті. Колір слонової кістки, він же айворі, використаний для кухонних меблів, а також ним я виділила стелю спальні. Яскравими вкрапленнями є сучасні меблі, текстиль і, звісно ж, колекція картин. Важливо було не переборщити з кольорами. Один-два предмети меблів яскравого кольору було достатньо, щоб акцентувати увагу водночас на картинах і оживити інтер'єр. У просторій світлій вітальні є великий стелаж. Він високий, тому рухома драбинка – must have. Родзинкою вітальні є ліпнина на стелі, а люстра тут теж непроста, старовинна, французька. При цьому зі світильників вона одна в такому стилі. Важливо, щоб такий цінний об'єкт був ключовим, все інше освітлення навпаки сучасне. Доповнення я використала радіатори з вікторіанської стилістики, а на вікнах особлива система закривання від світла – шатерси. В коридорі нам вдалося зробити нішу для шафи, адже він вузький і окремо стояча шафа забрала б надто багато місця. Тут є особливий предмет – декоративна пластина для порохотяга, який більше 100 років. Старовинні двері в світло-сірому кольорі, старий стілець, поєднані з мінімалістичною шафою, сучасними світильниками і, як акцент, чудернацький тримач для парасоль. Довгий коридор з експозицією картин веде до великої кухні-їдальні. Тут має збиратись вся сім'я. Власники люблять готувати, тому добре облаштована велика кухня з островом. В кухні масивний крафтовий стіл, прямі лінії кухонних меблів, приховані ручки і відкривання на дотик. Маємо у цій домівці і дві спальні. Одна з них головна, з гардеробом, тому в самій кімнаті нічого зайвого. Тут виділена кольором айворі стеля і сіро-оливкові панелі позаду ліжка, а вікторіанський столик знайшов своє місце серед сучасних меблів. У нас є ще менша спальня, вона особлива. Це творчий простір дідуся. Він тут має робочий стіл і дуже класну зону з мольбертом для малювання в еркері. Еркер – це завжди дуже затишне місце, воно наповнене світлом, тому ні в кого не було сумніву, що тут має бути ця творча зона. Погляньте вгору, тут у нас є чудова ліпнина на стелі. Вона знайшла гармонію із сучасним освітленням. А тепер погляньте вниз, тут у нас є старенька лавочка з декором. Ванна кімната. Вона не маленька і відокремлена від пральні скляною перегородкою, щоб природне світло з вікна потрапляло туди. І ще в нас є окремий маленький санвузол. Первинно він мав смішнющу форму, але Юлія Голуб, архітектор проєкту, вдало його обіграла. Таким чином у нас з'явилася ще й комірка в кухні. Окрема тема – це плитка. В усіх санвузлах використана одинакова, на підлозі з орнаментом, а на стінах проста і завжди красива Subway – метроплитка. В якості акцентів я використала деталі з текстурою мармуру, чорні світильники і вкраплення терацу, а також сухоцвіття. Такі деталі об'єднують простір квартири, адже еклектика – досить підступний стиль. Це як гратись з вогнем.
теплий і красивий, він може перетворити все на попіл. Так само цей стиль іноді видається простим, але, будучи недооціненим, він може перетворитись на хаос.